Під межами притулку поповнення двох 13-річних ведмедиць Дашу та Лелю визволили із приватного зоопарку. Стан здоров'я клишоногих медики оцінили як задовільний, тепер вони проходять адаптацію. Чи припало до подоби бурим нове помешкання в домажирі та чи підуть у зимову сплячку, розкажемо вам вже у наступних випусках новин, коли завітаємо до них у гості.